Hello, my lovely students. Сьогодні я розповім вам історію, як потаришували букви між собою. Одного дня буква A вийшла на прогулянку. Hello, I'm letter A, a sound A. Привіт, я буква A. Або звук «е». Ви знаєте мене і вмієте читати. «Е» – «кет». «Е» – «лемп». «Е» – «бет». «Е» – «непл». Вийти на прогулянку вирішили і близнючки «ел». Hello, hello, we are twins, L. Привіт, привіт, ми близнючки, L. Ми вирішили прогулятися. Ви знаєте нас і вмієте читати. Згадаймо. A doll, a bell, fill, kill, well. І тут вони зустрілися. О, hello! О, привіт! Hello, A! Привіт, A! Відповіли близнючки L. О, you are twins! О, ви близнючки? Yes, так. І тоді буква A запропонувала. Let's be friends. Давайте будемо друзями. З того часу буква A дружить з буквами L. Але читається вона звуком O. Коли буква A стоїть перед двома L, то вони читаються all, all. І подружки запропонували нам прочитати слова. Ball, small, tall, fall, wall, mall. Ну що ж, ми виконали з вами свою роботу.